Триває аналітичний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цереградська, і це програма «Саба». Вже наступний гість є в нашій студії. Це Микола Капітоненко, міжнародний експерт. Пане Миколо, ну хотіло би я задати вам запитання стосовно того, що зараз відбувається на міжнародній арені. Відповідно, зокрема, перше повідомлення, яке хочу з вами обговорити, це те, що адміністрація президента США Дональда Трампа схвалила продаж летальної оборонної зброї Україні, але зазначено, що там не йдеться про джавеліни. Ну, от прокоментуйте, будь ласка, це. Ну, нічого нового не трапилось. Просто те, що виписали ліцензію на постачання, можливість постачання зброї до України, це нормальна практика. Нічого нового в порівнянні з минулим чи позаминулим роком не відбувається. І треба розуміти, що в питанні з постачанням зброї для нас має значення лише масштабні численні постачання важкої зброї американської, які робляться як свідомий сигнал, який насилається Кремлю. Якщо про це мова не йде, а про це мова не йде ані у рішенні Трампа, ані у попередніх рішеннях адміністрації попередньої Обами, то просто продаж зброї авторизувати, в цьому немає ніякого досягнення, немає жодної проблеми купити зброю. Те, що нам дозволили купувати зброю, тобто те, що витрачати власні гроші так, як нам хотілося б, не може вважатися нашим досягненням і тим більше не може змінити динаміку конфлікту на Сході. Пане Микола, а чому тоді? Ну, дуже багато просто розмов було саме про ось ці джавеліни, тому що вони є визначальними в нашій, ну, принаймні так стверджують там експерти. Чому цього не сталося? Чому саме цей основний пункт, такий важливий для нас, взагалі не зазначений? Ну, це занадто. Цим краще Росію далі тримати це як можливість натиснути на неї, погрожувати, але поки що не робити такого кроку. Те, що в нас про це багато говорять, не означає, що це насправді важливо, оскільки це піар-тематика, навколо якої можна багато розмов різних вести. Але навіть якщо уявити, що джавеліни почнуть поставлятися в Україну, причому не за наші гроші, а частково за гроші американців, що було б для нас краще, бо якщо ми самі їх купуємо, в чому досягнення не дуже зрозуміло, то що ми будемо з ними робити? Фаза, в якій знаходиться конфлікт на Донбасі, це війна артилерією. Танки там масово не йдуть в атаку, і протитанкові ракетні комплекси не зіграють великої ролі в конфлікті. Тобто те, що ми обрали саме слово «джавелін», і навколо нього вже, я так думаю, близько року ведемо розмови і прив'язуємо до нього весь комплекс двосторонніх питань, серйозний комплекс у відносинах між Україною і Сполученими Штатами, де дуже багато проблем. Це, на мій погляд, не найкраще рішення. Стосовно ще 21 грудня Христя Фріланд заявила про те, що Канада виділяє 8 мільйонів доларів допомоги для Донецької та Луганської областей. Зокрема, 13 грудня Канада включила Україну у контрольний перелік країн, до яких дозволено постачати зброю саме Канаді. Ну, а таке рішення, як ви оцінюєте? Саме з боку Канади, тому що тепер виходить, ми можемо купувати таку зброю у Канади. Це дає нам якісь... Від Канади ми маємо всі підстави очікувати набагато більшого, з огляду на те, скільки українців там живе, і з огляду на те, в якій ситуації знаходиться поточний канадський уряд. Він більшою мірою залежить від голосів української діаспори, ніж попередній. Тому 8 мільйонів доларів – це добре, але в масштабах загальних потреб і Донбасу, і України в цілому – це не дуже багато. Дозвіл на постачання зброї, ну знову ж таки, нічого досягнення нашого немає в тому, що Канада сама собі дозволила продавати зброю до України. Наша проблема не в тому, щоб купити зброю, а в тому, щоб гроші на це знайти. Зброя не постачається. Як правило, якщо в країну заборонено продавати зброю, це означає, що ця країна знаходиться в умовах серйозного протистояння з кимось, і країна, яка не бажає до неї постачати зброю, вона просто не хоче зв'язуватися з цим. Або там якийсь геноцид відбувається, або внутрішня серйозна громадянська війна. Такі країни, як правило, забороняють постачати зброю окремі країни або міжнародні організації. Те, що канадці не забороняють самі собі продавати нам зброю, це, на жаль, поки що нічого не означає. Добре, тоді що потрібно зробити, аби хоча б щось означало? Тому що, все ж таки для нас, навіть у засобах масової інформації, такі повідомлення, вони нам подаються як перемога. І те, що ми якось просуваємось, але що потрібно робити, аби це було на практиці відчутно? Потрібно зробити таке, щоб американці постачали зброю в Україну різноманітну, не тільки джавеліни чи великокаліберні гвинтівки, які зараз, можливо, будуть постачати до нас,
але різноманітною номенклатуру зброї, щоб вона була і наступальною, і оборонною, щоб ці постачання були тривалі, на постійній основі. Не один раз постачання джавелінів, навколо якого будуть піаритися всі політики українські, а щоб вони були системними. Щороку, щоб якась партія озброєнь поступала до України, щоб частково ці озброєння оплачувались не Україною, а нашими партнерами, чи це системи кредитів, чи грантів, чи якась інша система. Тобто треба над цим працювати. Якщо таке буде здійснено, то це буде означати залучення Сполучених Штатів до конфлікту, і це буде означати ситуацію, коли Сполучені Штати дійсно поставлять частину своєї репутації в цьому конфлікті на нашому боці. І вони будуть не зацікавлені в тому, щоб ми програли. Так діє логіка постачань зброї. Це один з інструментів, які використовують великі держави, підтримуючи держави, так би мовити, клієнти, малі та середні. Це слабка форма підтримки. Набагато більш ефективно було б отримати гарантії безпеки. Але про це нам можна не мріяти зараз. Якщо обмежуватися постачанням зброї, то вони мають бути такими, щоб бути дійсно ефективними, щоб змінити ситуацію на місці і щоб надіслати потужний сигнал Кремлю про те, що Сполучені Штати будуть нас підтримувати до кінця, а не просто до того моменту, поки їм зручно, і до того моменту, поки ми можемо виконувати якісь функції інструменту в їхньому протистоянні з Росією. Я би ще хотіла уточнити стосовно Канади. Ну, у нас не перший місяць триває АТО, але тим не менш, от таке рішення, таку заяву вони зробили лише 13 грудня 2017 року. Про що це говорить? Чому не з самого початку? Я не знаю. Спочатку був інший уряд, я знову кажу, там була інша ситуація, в них набагато менше була залежність від голосів української діаспори, тому вони могли дозволити собі довше з цим чекати. Цей уряд наче прихильніше ставиться до України, але такі питання, як постачання зброї, вони достатньо чутливі, навіть якщо мова йде просто про формальності, які нічого не значать. І надсилання там якихось сигналів, які можуть роздратувати або росіян, або бути неузгодженими з Сполученими Штатами, які є стратегічним партнером Канади. Тут, я думаю, канадці були достатньо обережними і, мабуть, мають на це підстави. Дуже багато розмов точиться на тему американсько-російських стосунків. І всі говорять про те, що насправді Україна залежна від тих рішень, які приймають між собою Америка і Росія. Зокрема, всі дуже чекають зустрічі у січні, яка анонсована принаймні на січень, з Волкера та Суркова. На вашу думку, наскільки це так, наскільки ми дійсно залежні від таких рішень і чого чекати від зустрічі? Щось може змінитися в наступному році? Починаючи з кінця, я не думаю, що щось зміниться від зустрічі чергової Суркова з Волкером, бо ані перший, ані другий не впливають на процес прийняття рішень. Їхні зустрічі – це просто віддзеркалення того, чи сигнал того, що діалог триває, що є якийсь канал зв'язку між Сполученими Штатами і Росією з цього питання, і що ситуація більш-менш під контролем. В цій якості зустрічі важливі, але чекати від них якихось проривів не варто. Що стосується нашої залежності, то ми, як слабка держава, звичайно, залежимо від зовнішніх акторів в дуже різних значеннях цього слова. Але конкретно, якщо уявляти собі, що зберуться американці і росіяни, вирішать щось за нас і нав'яжуть нам потім це рішення, я б не квапився з цим, оскільки насправді ресурсів для того, щоб нав'язати нам якесь будь-яке рішення, про яке вони можуть домовитися, в них немає. Росіян немає, тому що в них останній засіб зараз використовується – це військова сила, і це дуже погано для них, бо свої інструменти тиску і впливу на ситуацію в Україні вони втратили. А вплив американців обмежений, тому що вони небагато ресурсів сюди спрямовують в Україну з різних причин. І в них немає насправді якогось ефективного механізму, яким вони б примусили український народ, чи уряд, чи посадових осіб, якісь Верховну Раду, Кабмін, втілювати ті рішення, які будуть прийняті без участі, без українського голосу. Тому я б не так сильно побоювався того, що за нашою спиною щось вирішать і нам нав'яжуть. Нав'язати нам буде достатньо складно будь-які рішення. Стосовно мінських домовленостей і можливого їх розвитку, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що мінські домовленості так чи інакше не виконують тієї функції, яку мали би виконувати в її масштабному розумінні. Чого слід чекати в наступному році? Можливо, це зміниться цей формат, можливо, не знаю, вони кудись перенесуться і стануть інакшими, на вашу думку? Я не думаю, що зміниться формат чи місце проведення переговорів, оскільки так само, як і зустрічі Волкера з Сурковим, мінські переговори грають роль
каналу певного спілкування з проблем, які з якоїсь точки зору є важливими. Там заручники, приміром, чи діяльність ОБСЄ, чи права людини в окупованих територіях. Це важливо, з приводу цього треба говорити, навіть якщо є якісь протиріччя і незгода. І це розуміють і в Києві, і в Москві, і навіть, я думаю, в Донецьку і Луганську. Тому формат триватиме знову ж таки, без жодних проривів, бо передумова для будь-яких суттєвих просувань, як в діалозі американсько-російському з приводу України, так і в мінському форматі, це пошук якоїсь компромісної формули, яка б мінімальним чином вдовольняла довгострокові інтереси України і Росії. На сьогоднішній день виглядає так, що знайдено таку проміжну формулу, вона в замороженні конфлікту полягає, що схоже на те, що відповідає якраз мінімальним очікуванням як російських еліт, так і української. Що буде далі, подивимося. Замороження конфлікту, воно взагалі як виглядатиме, на вашу думку? От на практиці, тому що, що таке замороження конфлікту, ми, в принципі, десь інтуїтивно розуміємо, але чого чекати від реалій наших українських? На практиці буде виглядати так, як в Молдові виглядає, в Придністров'ї, чи як виглядало певний час в Абхазії, Південній Осетії. Тобто збройних активних дій не ведеться, люди не гинуть в таких кількостях, як навіть вони гинуть сьогодні, на жаль, в Україні. А в той же час контролю фактично української держави над цими територіями немає, рішення приймаються десь в іншому місці, і політичний конфлікт триває. Знову ж таки, так само і тривають міжнародні зусилля з посередництва його врегулювання, але вони роками чи навіть десятиліттями можуть не приносити жодного результату. І українську сторону це влаштує, на вашу думку? Звичайно, треба звести широкий суспільний діалог з цього приводу. Когось влаштує, когось не влаштує. Ситуація виглядає так, що значну частину українського суспільства і об'єктивно для національних інтересів України погано замороження конфлікту, бо країни з таким конфліктом на власній території розвиваються дуже повільно і відстають від своїх сусідів. Але така ситуація може влаштувати еліти, які можуть користатися, отримувати користь, контролювати контрабанду, створювати зайвий привід для того, щоб тиснути на Захід чи на якихось інших країн-партнерів. Тобто, знову ж таки, якщо подивитись на досвід Молдови тієї ж самої, молдовани навчились, їхні політичні лідери, використовувати фактор конфлікту в Придністров'ї для того, щоб отримувати щось в Європі, приміром. Не виключно, що Україна піде таким самим шляхом, але це буде, з моєї точки зору, не найкращий шлях. Те, що влаштовує еліти, як показує досвід, Україну не надто влаштовує, і ми бачимо, як Україна намагається, принаймні українське суспільство, з цим боротися. Просто хочеться зрозуміти, що, от ви кажете, такі переговори є дуже важливими, але не є рушійною силою, не є дієвими. То що може бути дієвим у цій ситуації? І чи можемо ми цього дієвого чекати в наступному році, до прикладу? Давайте спробуємо подумати, яка була б ідеальна для України ситуація з розв'язання конфлікту на Сході. Росіяни виходять, ми повертаємо контроль над Донбасом повністю, амністія, чи виїжджають всі бойовики в Росію, чи куди захочуть, і ми відновлюємо цей регіон. Виглядає, чи звучить непогано для українців, але для політиків, приміром, виникає одразу питання виборців, знаходження грошей, перекривання різних потоків контрабандних, які там є. І інші різні питання, які відображають їхні інтереси, а не інтереси українців. Якщо виходити з логіки такої загальнонаціональної, то, звичайно, для того, щоб розв'язати конфлікт, доведеться знаходити складні формули домовленостей із Росією. Бо для Росії присутність російська – це ключ поки що до розв'язання цього конфлікту. І схоже на те, що Росія готова платити високу ціну за те, щоб зберігати цей ключ у власних руках. Що ми можемо запропонувати Росії за те, щоб вона звідти вийшла? Чим ми можемо за це заплатити? Чим ми хочемо, готові чи не готові за це платити? Це мало б бути вже давно предметом широкого суспільного діалогу. Суспільство має розмовляти про це. В нас такого діалогу немає. Хтось за те, щоб в НАТО будь-якою ціною, давайте заблокуємо Донбас і будемо йти в НАТО рештою території. Хтось за те, щоб реінтегрувати територію будь-якою ціною, давайте відмовимося від НАТО, але повернемо Донбас чи, може, навіть Крим. Тобто, дуже різні точки зору і немає єдиного бачення. Воно мінливе навіть серед урядовців, тих людей, які приймають рішення з питань зовнішньої політики. Доки так буде тривати, говорити про наявність якоїсь цілісної стратегії буде не можна, а без такої стратегії домогтися зрушень в цьому дуже складному питанні, я думаю, буде неможливо.
Я вас зрозуміла. Пане Миколо, як у міжнародного експерта не можу не попитати стосовно нашого авторитету зараз на міжнародній арені, враховуючи те, що там відбувається в країні останнім часом, зокрема боротьба, або я не знаю, як це назвати, з антикорупційними органами, ситуація з антикорупційними органами, тому що, зокрема, от Європа, Європейський Союз вже реагують на таке, і, зокрема, там одна з останніх реакцій – це посол Франції Ізабель Дюмон, яка сказала, що те, що відбувається в Україні, їх шокує, і, звісно, це може вплинути на безвіз наш. От ваше ставлення, ваша думка до цього? Я не дуже розумію, чому їх це шокує, оскільки європейці прекрасно розуміють, що побороти корупцію в бідній країні, яка стає дедалі біднішою, неможливо. Бідна країна не буває вільною від корупції. Країна із слабкими державними інститутами, такими як в Україні, теж не буває вільною від корупції. І коли ми, і європейці, зробили боротьбу з корупцією індикатором номер 1, на неї всі звертають увагу і по ній судять про те, що відбувається в Україні. Я думаю, що це була помилка, оскільки корупція – це симптом інших, набагато більш важливих проблем. Ми не подолаємо корупцію шляхом створення нових антикорупційних органів, не подолаємо корупцію навіть шляхом прийняття прогресивного законодавства і навіть шляхом символічних посадок різних посадовців. Цим корупція не долається. Для нас проблема номер 1 – це не корупція. Для нас нам треба перетворитися в нормальну державу, стати, принаймні, дещо багатшими, на 2, 3, 4, 5% швидше розвиватися щорічно. Дайте нам темпи щорічного економічного розвитку 10%, як в Китаї, і залиште нам китайський рівень корупції. Ситуація буде набагато кращою, ніж якщо ми поборемо корупцію і звітуємо перед європейцями про те, що в нас все, сидять ці корупціонери основні. Але залишимось в економічній стагнації, фактично в ситуації, коли ми не можемо, у нас не вистачає ресурсів підтримувати нормальний політичний режим в країні. Тобто, звичайно, про корупцію можна говорити вічно, боротися з нею можна вічно в українських реаліях. І європейці можна вічно показувати на те, що ось бачите, ви не побороли корупцію. Це буде завжди, і з цього, знову ж таки, робити це основним індикатором, на мій погляд, помилково. Можливо, європейці зробили це свідомо, оскільки розуміють, що Україна, яка не здатна побороти корупцію остаточно, а вона не здатна це зробити, завжди можна буде знайти привід для того, щоб або обмежити підтримку, або вести якісь інші кроки, або зняти безвіз, або іншим чином тиснути на українську владу, яка не завжди все ж таки проєвропейська в гаслах, в риториці, але на практиці набагато більше піклується про власні інтереси, а не про європейську інтеграцію. 2 хвилини в нас лишається до кінця ефіру, тому дуже коротко, виходячи з того, що ви сказали, у мене 2 запитання. Дайте нам економічний розвиток у 10% щорічний і корупція, і ми не подолаємо корупцію таким шляхом, прогресивним законодавством, то як ми все ж таки можемо подолати корупцію, яким чином? І як нам оцих 10% економічного розвитку досягти? Як 10% досягти, я не знаю, бо я не економіст, але я знаю, що були країни, які цим впорались. В тому числі за останні 25 років після завершення Холодної війни можна вивчати їх досвід, можна щось робити, але не дискредитувати саме поняття реформ, що в нас відбувається за той самий період, ті самі 25 років. Ми нічого не робимо, але багато говоримо, давайте менше говорити і більше щось робити. А що стосується боротьби з корупцією, то вона вимагає інститутів, вона вимагає правил гри, яких дотримувалися всі в державі. Для того, щоб подолати корупцію, треба створити правову державу. Для того, щоб створити правову державу, потрібні гроші. Потрібні гроші, які підтримували всю структуру політичного режиму по всій території країни. Тим більше створити державу демократичну. Демократія – це дороге задоволення, її можуть дозволити собі багаті держави. Тому потрібно розуміти, з чого починати. Для нас проблема номер 1 – не корупція, для нас проблема номер 1 – стати багатшими. Тоді можна буде говорити про те, що корупцію можна подолати не в якихось звітах створення різноманітних судів чи чогось, а фактично. Я вас зрозуміла. Дуже дякую вам. Міжнародний експерт Микола Капітоненко з нами говорив на міжнародні теми. Зараз ми перервемося, аби Ескендер Меметов розповів про останні новини в інформаційному випуску «Заман», після чого повернемося в студію. Дочекайтеся.